Ми продовжуємо нашу програму і переходимо до бренду, який один також з найбільш відомих в світі. Він, правда, не є в рейтингу, це є бренд TED. Talent Education Development, серія конференцій, серія міні-виступів. Давайте подивимося відеопрезентацію про цю організацію. Ідеї, що варті поширення світом. Програма TEDx – це незалежно організовані події, що зводять вільних людей докупи. Заради обміну досвідом та своїми історіями. Історіями успіхів чи поразок, історіями здобуття і втрати, історіями виживання і пошуку нових шляхів. Усім тим, що можна використати на ділі. Спікери TEDx – люди різні. Ті, що володіють якоюсь дивовижною особливістю, життям або звершеннями в ньому. Як вижити 7 днів без води? Як скласти кубік Рубіка за 10 секунд? Як зварювати тканини людського організму і моделювати поведінку натовпу завдяки архітектурі? Це відомі зірки, ідеологи, винахідники, унікуми, мотиватори, візіонери, але неодмінно люди цікаві. Ті, що мають ідеї, готові ними ділитися. Але не як професори зі студентами, а як рівні з рівними вільні люди. І у нас в гостях є колеги, які виступали на останньому TEDx в Києві в неділю. Це в першу чергу Ольга Богомолець, заслужений лікар України, Роман Зінченко, який фактично організовував всю подію, є засновником Грінкубатора, Валерій Пекар, президент компанії Євроіндекс, і Анатолій Бондаренко, журналіст і програміст. Романе, перше питання до вас, як до організатора. Як ви оцінюєте подію, яка була в неділю? В чому була її суть? Ми щасливі. Угу. Ми втомлені і щасливі, тому що дійсно TED як глобальний бренд, просвітницький, став дуже активно рухатися в Україні, і саме тема таланту, освіти і розвитку об'єднала практично 500 000 людей в українському домі. На сьогоднішній день TED – це великий бренд у світі, і TEDx Київ – це є гілка глобальної конференції TED, яка збирає в Каліфорнії, в Оксфорді візіонерів, нобелівських лауреатів, тобто найсвітліші імена нашої планети, щоб говорити про ідеї варті поширення. Скільки було у вас виступаючих в неділю? 15 чоловік. Яскравих, дуже класних, дуже цікавих. Що Ольга завершувала фактично всю подію. Давайте перейдемо вже до тих ідей, які, власне кажучи, там пропагувалися. Ольга, ви говорили про безініціативність мертвого суспільства. Як зробити суспільство здоровішим, обмінтішим, перспективнішим? Як? Для того, щоб це зробити, перше, треба подолати власну байдужість. Тобто виявити душу на певні коливання. По-друге, потрібно в компасі, який стрілочка нашої душі коливається. Чи ми бачимо своє майбутнє тут в Україні? Чи все ж таки краще в Канаді, може, ні в Німеччині, може, в Польщі, може, в Аргентині? Виставити компас на майбутнє України і збільшити критичну масу в суспільстві вільно, відповідально і чесно мислячих людей. Це в чомусь резонує, мені здається, з вашим виступом, Валерій. Так, ви говорили про типи, про прошарки, які є в суспільстві, і про те, що в Україні прошарки не зовсім ті, які ми хочемо бачити. Розкажіть трошки детальніше. Так, тому що весь TEDx був присвячений питанням таланту, і починався він з виступів тих, хто створює приватні школи і вивчає сьогодні, як наші діти мають навчатися. А я говорив про суспільство. Чи суспільство дійсно в нас створює живе середовище для талантів? Чи підтримує воно їх? Чи комфортно талантам? Бо якщо ні, то вони просто тут навчаються і потім поїдуть кудись. І з цієї точки зору ми мало знаємо про наше суспільство, з точки зору цінностей. Ми знаємо про його класову, демографічну, політичну складову. Я пробував розглядати суспільство з точки зору систем цінностей людей і подивитися на нього як на таке, в якому сьогодні талантам зазвичай не дуже комфортно. І що треба зробити, щоб було комфортніше? А це різні суспільні інституції, які давно вже винайшло людство, такі як школа, армія, університет, церква, спортивні організації. І вони не так працюють в нас, як хотілося б. І це створює майданчики для тисяч і мільйонів людей, щоб зробити їх здоровими і рухати того всього равлика, якого я показував. Я наше суспільство зобразив у вигляді равлика на схилі, щоб рухати його вгору. І ми ще поговоримо про це, що з цим саме робити. Анатолій, я розумію, що, напевно, ви якраз один з цих талантів, про які говорить Валерій, зокрема. Дякую на доброму слові. В чому була суть вашого виступу? Я трохи розказував про приклади застосування в країні журналістики даних. Це коли береться якийсь великий масив з тої чи іншої галузі і знаходиться за допомогою аналізу даних, знаходиться історія.
Я розказував три таких історії. Це історія про порівняння оцінки з незалежного зовнішнього оцінювання атестата. ЗНО краще. Розказував про... ви фактично довели, що зовнішнє оцінювання є статистично кращим, я так бачив, за тими цифрами, які ви говорили. Я би сказав так. Зараз це гаряча тема в Україні. Я би сказав так, атестат гірше, я так би сказав, ніж от краще так переформулювати. Чому гірше? Він статистично гірше, в ньому є нерегулярності. В ньому є нерегулярності, які дозволяють підозрювати, що якось з ним робили якісь маніпуляції. Тому що він краще, ніж ЗНО. І друга історія – це історія про нашу Верховну Раду в тому ганебному стані, в якому вона зараз перебуває. Мається на увазі голосування чужими картками. Ми просто взяли всі закони, які були проголосовані за останній рік, які були прийняті, порахували, скільки з них було прийнято згідно процедури, тобто власноруч депутатами, за допомогою порівняння ручного журналу реєстрації і автоматичної реєстрації. І виявилося, що згідно процедури було прийнято всього-навсього 14% законів. Всіх законів. 14% законів. 14% було тільки згідно з процедурою. З процедурою. Так. Тобто 86... Тобто, власноруч. 86% було проголосоване з порушенням Конституції. Не власноруч, не особисто депутат. Ольга, скажіть, будь ласка, що нам зробити, щоб ці 86% повернути якимось чином до нуля? Це можливо? Ну, надіятись треба, мало того, треба робити, треба об'єднуватись і рухатись вперед. Я розумію, що для цього повинен бути певний якийсь запит в суспільстві, так? Тому що суспільство повинно говорити, я веду фактично назад до вашої теми, тому що суспільство повинно в якийсь момент сказати, це є ненормально. Так, для того суспільство має повернутися з внутрішньої еміграції, в якій воно зараз перебуває. Чи це хвороба, чи це, що це? Чи це нормальний стан? Це хвороба суспільства, ми якраз з колегою розмовляли. Знаєте, є СНІД, коли є клітини-хелпери, є клітини-супресори в імунній системі. Хелпери – це які допомагають, а супресори – це які ганьблять. І ті потрібні має бути рівновага. Коли в суспільстві тих, які ганьблять супресорів, значно більше, то будь-який паросток, ніякі хелпери їм не можуть допомогти, тому що вони просто зникають. Тому це можна визначити як СНІД певний суспільний. Ми поставили, мені здається, діагноз. Про рецепт, що з цим робити, ми продовжимо з нашими дискусантами після коротенької рекламної паузи. Дякую. Ми продовжуємо нашу розмову про те, як вивести українське суспільство з того песимістичного стану, в якому воно знаходиться зараз. І ми це бачили на економічну статистику з самого початку, ми це бачили факт, що нас немає в основних рейтингах, які б це рейтинги не були. І ось є люди, які, по-перше, мають ідеї, які мають думки, які самі представляють організації, які багато що роблять на цьому достатньо складному ринку. Ми поставили діагноз в першій частині нашої розмови про те, що нам не вистачає активованих хелперів. Ольга, я правильно зрозумів цю основну тезу. Валерій, ваш рецепт. Що з цим робити і як? Зараз в суспільстві, в такому інформаційному полі розлита є зневіра, апатія. І коли б щось не запропонувати, то всі кажуть, нам заважатиме держава, суспільство, середовище. Але подивимося на це і зрозуміємо, що ніхто не заважає сьогодні всім мислячим людям створювати майданчики для комунікації, ділові клуби, асоціації, клуби інтелігенції, тощо. Ніхто не заважає сьогодні підприємцям створювати системи співконкуренції замість конкуренції, такі осередки довіри, ланцюжки технологічні, де довіра є розлитою. Ніхто не заважає сьогодні всім людям створювати недержавні освітні заклади будь-яких рівнів, від початкових маленьких діточок до недержавних університетів і далі. Ніхто не заважає на всіх цих рівнях створювати нові осередки просто нової країни, які не конкурують зі старою країною, тому що вони просто в іншому паралельному світі живуть. І якщо це робити, якщо це буде праця десятків тисяч людей,
то просто нова країна, вона просто з'явиться, вона просто проросте крізь стару країну, як трава проростає крізь потрісканий асфальт і все. Гарна, гарна фраза. Я пам'ятаю, між іншим, у вас на слайді цю метафору. Романе, чи TEDx в Україні, зокрема, я чув, що є спроба зробити це в інших обласних центрах також, є якраз цими паростками, які пробуваються через асфальт. Не тільки TEDx Київ, але й TEDx у Львові, Вінниці, Донецьку, скоро Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську. Вони якраз Харкові, так, вони є ось тими ростками тих спільнот, які об'єднуються сконцентрованими на своєму майбутньому. Тому що в нас якось так стало непрестижно думати в майбутньому часі, але насправді це надзвичайно важливо, тому що якщо забувати про майбутнє, воно також може забути через якийсь час. І от, власне, ось ця спільнота людей, які спраглі, які шукають, які рухаються вперед, які об'єднуються, тому що волонтерська подія світового масштабу в Україні – це, насправді, це рідкість. І це спільнота тих людей, яка гуртується навколо якісних думок, яка відмовляється від інтелектуального ерзацу, яка створює свій справжній продукт, і яка, не погоджуючись статус-кво, вона виправляє сьогодення, мислить майбутнім і тягнеться до яскравого, світлого, розуміючи, що навіть в складний час дуже важливо сіяти, тому що проривні компанії, проривні ідеї, вони стартували в складні часи. Це ті спільноти, які це усвідомлюють. І Валерій говорив про дуже цікаву річ, про те, що між цими спільнотами треба будувати містки. І от якраз ось ці інтелектуальні осередки по всіх містах України, вони між собою дуже активно спілкуються. І дозвольте мені використати ще один біологічно-медичний термін і пробувати це робити в синергії. Так, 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 Ольга. Наскільки синергія цих хелперів може допомогти якраз вилікувати цю хворобу, про яку ми говорили? Я повністю згодна з своїми колегами, тому що от я зараз створюю модель системи охорони здоров'я майбутнього. Мені ніхто не заважає. Я абсолютно впевнена, ця модель вже дозволяє рятувати людям життя, збільшувати тривалість життя і економити державні гроші. Поки що не знаю для кого. Але що пам'ятати, що потрібно ще при даному діагнозі, пам'ятати, що якщо ти сидиш і нічого не робиш, це означає, що ти підкидаєш дрова в топку чужого паротяга, чогось іншого майбутнього. І що треба чітко усвідомлювати, з ким ти йдеш в це майбутнє. Тому потрібно будувати спільноту, і вона абсолютно не має бути політично ніяк. Вона має бути високопрофесійна. Це те, чого зараз бракує Україні. Людей високого професіоналізму. Я, продовжуючи цю тему, фактично, і в унісон разом з вами, я коли виступав на TEDx, в мене було три основні тези. Перше, нічого не очікувати, ні від кого. Друге, нікого не звинувачувати. Третє, щось зробити. Анатолій, що ви можете додати до цього? Ну, на жаль, я думаю, що, може, на щастя, повністю політичним не вдасться залишатись, тому що те, що робиться, наприклад, на TEDx, це антитеза більшості тому, що відбувається в країні. Тобто це все одно якийсь спротив буде отримувати. Але TEDx – це краща країна, це шматочок кращої країни і шматочок іншої країни. Якщо дозволите, власне, створюючи, демонструючи те, що можна інакше, що замість убогої міської навігації, яку розробляють в нас інститути державні, можна створити яскраво зрозумілу, прозору, чітку навігацію по місту, яку показував Ігор Склєревський, що створюючи інші школи цікавіші, що створюючи класні видавництва, які українські захоплюють світ, як, наприклад, показав Іван Малкович з «Баби Галамаї», що інакше працюючи, інакше презентуючи себе, що показав Олексій Каптерів, просто на контрасті. Те, про що говорили ви, що в нашій країні дуже легко диференціюватися, але диференціюючись, показуючи яскраву проривну ідею, зразу сірість сірої стає помітна. І зразу стає зрозумілою необхідність ось цю сірість міняти, трансформувати, тому що зразу очевидною стає її слабкість, її програшність для всіх. Давайте перейдемо до більш таких практичних речей також. Де можна ознайомитися буде з цими виступами? Я розумію, що вони будуть в відкритому доступі, як і інші виступи, які є на світовому TED-і також? Так, власне, те, що світовий TED свого часу почав викладати ось ці відеовиступи в інтернеті, сформувало такі спільноти, як наша. І буквально десь через тиждень вже на нашому YouTube-каналі доступно по ключовому слову TEDx Київ, на нашому сайті, який так само легко знайде Google, можна буде побачити виступи тих найцікавіших
доповідачів, так само, як виступи попередніх. Ми посилання поставимо на нашу сторінку в Фейсбуці також. Ольго, ваш на завершення. Ви завершували TEDx. Завершіть нашу дискусію також в кількох словах. Поради людям, вільним людям. Майбутнє у України є. Дякую. На цій оптимістичній ноті я хочу закінчити. Ольга Богомолець, Роман Зінченко, Валерій Пекар і Анатолій Бондаренко. Дякую.